Будемо надіятися, що ті, котрі мають змогу організовувати такі форуми громадянські, такі форуми відкриттєві, що вони колись стануть здібні до того, би чути голос громадськості. Тих людей, котрі є довкола. В кінці кінців те, що робиться, з того починав, це є добре. Це одна із чергових площадок зрозуміти, сприйняти, усвідомити цей регіон. Але чи це буде під силу? По результатам минулорічного я бачу, що це не під силу. Тому що це не ті... не може Оксана Забужко, яка є одним із спікерів, я з великою повагою до неї ставлюся як до письменниці, в її наративах. Але не може вона репрезентувати і відкривати Закарпаття. Не може. При всій повазі, скажімо, до пані Забужко. Грицак, напевно, більше, тому що він історик, він колоритна постать, Ярослав Грицак, так? Йому більше під силу збагнути цей регіон, це однозначно. Але що скаже пан Ярослав, ми почуємо вже в той день, коли він буде виступати. Як він буде відкривати Закарпаття? Бо я так розумію, у кожного з них одна мета – відкрити Закарпаття для України. Так, але що вони будуть відкривати? Так, як ви підкреслили, що вони часто спікери розуміли зворотні, як Україну для Закарпаття відкрити. Я це й боюся, щоб не було знову, що вони будуть Україну для Закарпаття відкривати. В той спосіб. І є деяку проблему, котра в Закарпатті насправді існує для інтеграції, наприклад, мова. Педагоги кажуть, що якщо дитину дати хоча б 4 роки вчитися на рідній мові, потім вона ту мову другу вивчить державну, щоб не ставити іноземну, ніхто не обідався, і вона ліпше ту мову вивчить і ліпше інтегрується в суспільство, якщо їй дати. Наприклад, таке питання озвучити, про нього розважати, на форумі було недопустимо і неможливо. Ви знаєте, як казав Гегель колись, етнічні меншини – це сміття, котре постійно плутається під ногами великих народів, великих націй. Все. Знаєте, нема меншин, нема проблем. Так. Але добре, ми так дійдемо до сталінської лексики, нет чоловіка, нет проблем. Тобто я цього не розумію. І от я сподіваюся, що все-таки організатори і спікери форуму не будуть мислити в таких категоріях. Я так сподіваюся. Я не знаю, чим дихають останнім часом і пан Грицак, і пані Забужко, і багато хто інший, але я дуже сподіваюся, що вони все-таки прийдуть сюди з інклюзивними певними спічами, котрі будуть з розумінням сприймати те, що тут є, те, що тут було, і як це можна примножити і зробити, і збагатити лише Україну цим. А не уніфікувати все, знаєте, такої до полтавської галушки, а потім казати, от ми така Європа. Так, географічно, але тоді такої не буде Європи ментальної. Підсумую все, що ви сказали під час того інтерв'ю. Я в тому експерт, так, знаєте, трішки жартуючи. Те, що ви висловили і нам розказали, це є в більшості, переважній більшості, за 90%, думка така середнього звичайного закарпатця. Така позиція, думаю, такий погляд. І дивує, що його зовсім уміють не бачити, не хочуть бачити, не хочуть, щоб він присутній, не хочуть, щоб він бути висловлений на таких якихось там форумах, на чомусь. Взагалі в медійному просторі, всеукраїнському, він навіть в Києві би був дуже-дуже корисний, як на мене, чути і розуміти це Закарпаття. От ми пробували з вами тепер відкрити наш погляд на нас самих, на наш погляд ззовні, як би нас могли бачити, і на наш погляд на таких форумах трішки дозволили собі оціночне, наприклад, там позитивні і негативні риси того форуму. Дуже вам красно дякую, пане Володимире. Дякую, на все добре.